Святковий настрій, повітряні кульки, подарунки та привітання. День народження Ренесансу зібрав цілу купу гостей. Серед них і відомі фантасти Олді. Їх називають візитівкою фестивалю «Зоряний міст». Возрождение, то бишь Ренессанс, это процесс не одномоментный, а достаточно долгий. Хорошо бы, чтобы он развивался дальше. Это даже не только в интересах Звездного моста, хотя и с ним бы было, надеемся, дальше сотрудничать. Вот, в смысле Звездный мост и Ренессанс. Ну и все вот эти вот фестивали, конкурсы, молодые таланты, скрипачи, художники, певцы, певицы. Ну, действительно, очень многих людей поддержали. То есть хотелось бы, чтобы это дальше продолжилось. Не менш гучними є етнофестиваль. Валі Печеніське поле та співучі тераси. Значним стимулом для талановитої молоді є й чисельні конкурси та стипендії за оригінальні ідеї в культурі та науці. Ви знаєте, завжди говорять про те, що талантам потрібна підтримка, що бездарності пробиваються самі. Талантам дійсно потрібна підтримка і те, скільки є талантів у нас на Харківщині, взагалі в Україні, вірте моєму слову, на Харківщині працюють на своєї авторської програми, я знаю, скільки є талантів. Добрі справи часом не вимірюються, кажуть у фонді. Найголовніше – не зупинятися і допомагати кожному, хто потребуватиме допомоги. А саме трудне в роботі – це відказувати. Знаєте, дуже багато людей, які нуждаються в допомозі, в підтримці, не обов'язково матеріальні, хоча матеріальні теж. От відказувати дуже тяжело. Тому мені б хотілося, щоб таких фондів було як можна більше. І ми тоді змогли жити вот, дійсно дуже дружно, хорошо і достойно. До Дня Святого Миколая Ренесанс вже традиційно подарує свято діткам, позбавленим батьківської опіки. Тож всіх бажаючих запрошую підтримати добру справу. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».